партнер тернопільської погоди – мережа офтальмологічних клінік АС. Нам важливо, як ви бачите навколишній світ. Ексклюзивний партнер – мережа магазинів справжніх напоїв. Вітаю вас в ефірі «Тернопільська погода», я її ведуча Мар'яна Судова. 9 листопада 1997 року в Україні почали відзначати День української писемності та мови. А за православним календарем цього дня святкують пам'ять преподобного Нестора Літописця. Якою ж буде погода цього дня? Слухаємо тернополян. На Тернопільщині 9 листопада буде мінлива хмарність, без опадів. Вночі на вранці місцями туман. Температура повітря вночі 4-9 градусів тепла, в день 13-18 тепла. У Тернополі 9 листопада буде мінлива хмарність, без опадів. Вночі та вранці туман, температура повітря вночі 5-7 градусів тепла, в день 13-15 тепла. А із 9 листопада до Нового року залишається всього 52 дні. Тож пора думати, з ким і як його святкувати. Я ж бажаю всім гарного настрою, до зустрічі на вулицях міста і на ТВ4. Ексклюзивний партнер – мережа магазинів справжніх напоїв. Офтальмологічний центр Анатолія Соввої – це сучасна лікарня та інноваційні фемтолазерні технології. Центр Анатолія Соввої – перший серед кращих.